Ну, а наш ефір триває. Попри санкції, Росія продовжує використовувати іноземні компоненти у своїх ракетах. Як розповів речник повітряних сил України Юрій Ігнат, вони були виявлені серед уламків на місці останніх ракетних ударів. Йдеться про десятки тисяч високотехнологічних деталей, які Росія не може виготовляти сама, але може отримувати готові. Ігнат припустив, що це або зроблені заздалегідь запаси, або ж в Москві вдається купувати комплектуючі шляхом контрабанди через треті країни. До схожих висновків прийшли фахівці британської організації «Conflict Armament Research». Вони дослідили уламки дронів іранського виробництва «Шахет», збитих над територією України, і виявили в них мотори німецької конструкції. Втім, про пряму закупівлю в цьому випадку не йдеться. Фахівці вважають, що ці компоненти Іран незаконно придбав приблизно 20 років тому, скопіював і налагодив їхнє виробництво. Військовий злочинець тим часом і власник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин боїться, що російські позиції в Бахмуті вразливі до контратак, і так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Нагадаємо, днями Пригожин вчергове вже заявив про перебої з постачанням вагнерівцям боєприпасів. І замість необхідних їм 4000 снарядів на добу, вони отримують від російської Міноборони лише 800. І через це, мовляв, найманцям доведеться або організовано відійти з Бахмута, або ж залишитися і померти, якщо ситуація не покращиться. Цим шантажем Пригожин намагається переконати Кремль перейти до оборони на сході України, стверджують у Інституті вивчення війни. І з нами в студії Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Ми, власне, з ним про це і поговоримо. Вітаємо, пане Олександре. Не вперше вже Пригожин висловлює думки про те, що Вагнеру дуже важко через брак боєприпасів витримувати там атаки Збройних сил України. Утім, до того таке, що я візьму, зберу своїх найманців і просто піду звідти, таких гучних заяв раніше ми, принаймні, так дуже часто не чули. Наскільки серйозно можна це сприймати? Чи не є це частиною інформаційно-психологічної якоїсь спеціальної операції? Або це ці заяви, вони спрямовані на внутрішнього російського користувача? Ви добре сказали, що можуть закінчитися вагнерівці, постачання вагнерівців. Дійсно, є з цим проблеми. Апаратна ж боротьба між ними Міноборони Російської Федерації нікуди не ділася. І ще б я його назвав, Пригожина, на це відкриття року для росіян, віце-відкриття року для росіян. Тому що, згідно нашого опитування загальноросійського в січні, коли ми спитали, хто став для вас відкриттям року в Росії за цей 2022. На першому місці Кадиров, ну там умовно, там перший вибір, там 20% Кадирів, 16% Пригожин. Наші найсвіжіші дані, от ми тільки їх отримали, це квітневе дослідження в Росії, лише там близько 20% не знають, хто такий Пригожин, а решта, ті, хто знають, більшість абсолютно його, ну, позитивно до нього ставляться. Це контекст до заяв Пригожина, тому що він теж розуміє ці дані, він теж їх знає, я думаю, що і в них є і свої дослідження, і відповідно він вже вважає, що в нього є така вага, щоб заявляти і погрожувати тим, за що вони вбивають своїх же. Тобто залишення позицій, по суті дезертирство з фронту, і він впевнений, що за це йому нічого не буде. Таким чином він впевнений, що в нього є вже та вага, де він може шантажувати Міноборони, і нічого за це йому не буде. Ви сказали, що Пригожин став відкриттям. А чи може статися закриття Пригожина, от зокрема, через цей конфлікт? Ну, подивимося. Знаєте, я, чесно кажучи, вже нічого не дивуюся, тим більше, коли Пригожин, ну, він про цей так званий снарядний голод, лише можна йому поспівчувати, він давно вже говорить, давно, не перший місяць, так. Але такий демарш він зробив перший. Я думаю, що тут може бути з одного боку, знаєте, 50 на 50, або він так впевнений і не має під цим ніяких, ну, скажімо так, політичних важелів, або є дійсно політичні важелі. Пане Олександре, як Ви вважаєте, як Кремль і, знову ж таки, візаві безпосередньо Пригожина в обличчі того Шойгу реагують на таку популярність, що на другому місці після Кадирова, просто Кадиров довго йшов до такого на третьому визнання. Шойгу. Якщо все одно на другому то Пригожина, і через їх конкуренцію, ну от як взагалі Кремль сприймає таку популярність? Адже бачимо, що, ну, якщо Шойгу має легальний статус, він міністр оборони, він наближений до Путіна, то Пригожин це просто якийсь там бізнесмен, здебільшого колишній ув'язнений, який тепер став популярніший
обмеження його, звичайно, не назвеш, але про те. Ну, по-перше, він ряжений чи не ряжений, він все одно не просто так став. Не просто ж він був бізнесменом, який вирішив створити військову компанію. Ми ж розуміємо, що вона так само інкорпорована в загальну російську вертикаль влади. Ми ж розуміємо, що такі заяви не можуть бути без засвячення одного. Тобто ми можемо з вами говорити, що він там популярний, що дійсно він один з найбільш цитованих в російській медіа середовищі, навіть попри те, що йому не дали вже доступ до федеральних каналів. Тобто раніше він постійно його включали, зараз його немає. Тим не менш, тут же ж питання не в популярності, питання у тому популярності у одного глядача. Одного глядача звуть Путін. Відповідно, Путін не просто так його вів, як додаткову зміну для того, щоб Міноборони не розслаблялися, і була йому альтернатива. І, до речі, ми пам'ятаємо, що на відміну від Міноборони, завдяки просто шаленій втраті особового складу, він говорив про свою ефективність, що дивіться, тільки ми, а не російська армія. Долучаємо до нашої розмови Андрія Кузінчука, військового психолога. Вітаємо вас, пане Андрію. Привіт, чудово. А також на зв'язку з нами Дмитро Громаков, соціолог, експерт з комунікації Міжнародного центру протидії міжнародній агресії. Вітаємо, пане Дмитре. Вітаємо. Пане Дмитре, давайте вас першого запитаємо от якраз про цю медійність Пригожина, що вона була такою помітною відразу і зараз трішечки спустилася на спад. З чим це пов'язано? З чим ви це, зокрема, пов'язуєте? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що Вагнер не може вже 9-й місяць там, да, взяти Бахмут. Ті строки, які давалися на їх активність, вони вже повиходили всі. І таким чином Пригожин втрачає свій вплив у, скажімо так, кооперативне озеро, да, там, до якого він причетний, і завдяки якому він взагалі може мог створити це ЧВК і підтримувати його боєздатність і насиченість людьми. Наші глядачі просто не пробачать нас, пане Дмитре, якщо ми не розпитаємо у вас детальніше про корпоратив «Озеро». Знаємо, що це закритий певний клуб, як таємна спільнота. Розкажіть детальніше, будь ласка. Ну, кооператив «Озеро» – це дійсно закритий клуб російської еліти, який, по суті, і є тим правлячим центром прийняття рішень в Росії, і без згоди з яким навіть Путін, на наш погляд, не може приймати якихось менш важливих рішень. Так. Тому, а хто там ще, окрім Путіна, пане Дмитре? Ще раз. Хто там, окрім Путіна, пане Дмитре, за вашу інформацію? Ну, за нашою інформацією, туди входять наближені до нього особи, такі як той же самий Пригожин, туди входить Дмитро, колишній президент, скажімо так, пересиденець Дмитро Медведєв, туди ж входять керівники спецслужб російських. Тобто це така, ну, жителі одного з елітних, скажімо так, ну, районів, да, чи одного з маленького там містечка. Туди ж входять ключові бізнесмени, там той же самий, ті ж самі там Ковальчуки, да, зрозуміли. Зрозуміли вас, пане Дмитро. Пане Андрію, а можна до вас запитання? Говорили перед цим про популярність таку, ну, вважаєте, несамовиту Пригожина, друге місце в рейтингу серед звичайних росіян. Пане Андрію, ви чим взагалі оцей образ Пригожина, чому він такий популярний і чому він такий до смаку росіянам звичайним? Ви можете пояснити, звідки руки і ноги, пане Андрію? Шикарну тему вони придумали взагалі. Ну, я не знаю, це Пригожин автор ідеї, чи хто. Взяти зеків, ну, і відправити їх на війну. Ну, таке очищення.
І мальчики з глибинки зможуть більше лишитися живими. І у цих є ж він же ж дав надію заключенним. А надія — це така потужна штука. І взагалі, ну, крута дуже ідея, шикарна. От я навіть не знаю, це геніально просто. І звісно, він був, ну, популярний, бо просто всі у виграші, абсолютно. Вона, правда, не сильно була реалізована, от, але після того, як він почав свій внутряк оцією інформацією, ну, з молотом, з катуваннями, то це не сподобалось не тільки світовій спільноті, а, ну, і росіяни теж були не в захваті. Тому що якась все одно там межа мала би бути. Ну і плюс його постійні внутрішні і конфлікти із приближеними до кормушки, вони ж не сильно борються за популярність в народі, вони борються за популярність у Путіна. І коли вже, ну, почалась така штука, то через ці конфлікти то й впала популярність. Ну але все одно від початку, чому він так, такий смачний росіянам? От його образ, оцей от... Він простий. Він простий. Ну, в нього ж... У нього немає заумних якихось там фраз. Він не політик, він не депутатик, не губер. Тобто його не можна звинуватити в тому, що дороги не роблять, і то, що туалет біля сарая, і він не очищений. Пригожин — це такий ну, рубаха-парень, який зміг зробити. Це просто Марія, тобто бідна дівчинка, яка могла вийти за багатого принца. І на нього дивилися, типу, боже, так і я таки можу бути. І все, бо кожен пов'язує з собою. А тут в ролі цієї бідної дівчинки сам Пригожин виходить, чи що? Ну так, звісно, він бідна дівчинка, який став... А принц тоді хто? Путін. Путін-принц. З тобою в загадки взагалі грати не цікаво, Катя. Я, ну, відповідь одразу зрозумів. Ці глядачі ті ж самі. Ну, російський народ. Угу. Пане Олександре, ви сказали, що на другому... Ну, от я хочу про образ все ж таки поговорити. Я бачу, що вам є що додати. Ну, чому, по-перше, чому я Пригожин... не можу з вами погодитися, що він втрачає популярність, знову ж таки. З нашим моніторингом, за допомогою програмного забезпечення спеціального щодо медіа, ми аналізуємо і медіа, власне, російські, і соціальні мережі, що дуже важливо. Так от, попри те, що йому зась сказали на федеральні канали, він, його цитованість, його згадки не впали, навпаки, збільшилися. І він, до речі, його, ну, такий пік набору припав на перший тиждень цього року, коли ці різдвяні канікули, коли, ну, дуже традиційно це тиша, він був тією людиною, яка в Росії тільки поступалася лише Путіну, тому що Путін. Він постійно за нашим моніторингом входить до п'ятірки найбільш цитованих. Там сплески є, чи то Шойгу, якщо він там про армію скаже щось, чи то Медведєв, який там весь мир в труху. Але Пригожин, він продукує постійно ці сплески інформаційні. Це перше. По-друге, чому він, ну, такий популярний? Можу погодитись з колегами, лише додам, що за нашим дослідженням ми почали вивчати такий феномен, як кримінальна свідомість росіян. Коли, ну, начебто закон є, але ж закон не дуже там правильний. Ми запитали, так і запитали, що вам ближче росіянам, це найсвіжіші дані, яке ближче твердження? Сила в законі, його треба дотримуватися завжди, або сила в правді? І її треба дотриматися, навіть не хочучи закону. 61% відповів, що сила в правді. Оце, пам'ятаєте, цей теза з цього коронного... В чому сила брат? Да? Так, і оцей глибинний народ, і він в собі це несе, цю тезу, і цю настанову. І Пригожин – це якраз відзеркалення цього. Тому, відповідно, він апелює до цього, і це також одна з головних причин, чому він такий популярний. Пане Андрію, а от як психолог можете допомогти розібратися? От ми кажемо, що росіяни, поціновувачі цієї там тюремної певної там романтики, понятій оцих, да, саме через це їм, можливо, і нравиться, подобається Пригожин. Утім, з іншого боку, він регулярно ходить до слідчого комітету того самого і пише скарги на своїх там якихось там конкурентів, на діячів політичних. Тобто, ну, за великим рахунком, якщо казати вже, ну, по поняттям, да, то це дивна поведінка для такого для людини, яка позиціонує себе от саме як там пахан. Ні, навпаки, це дуже логічна поведінка. Ну, ви дивіться,
Просто розумієш, ти дивишся зі сторони думаючої адекватної людини. Ти дивишся на це очима росіян. Прийшов чувак з народу і нарешті роздав тумаків оцим казнокрадам, які сидять там на місцях. Єдина людина нормальна – це Пригожин, який прийшов і відновив справедливість. От, бо за ним правда, бо він з народу. І того, ну, він того і подобається, бо із, для, от, ну, якщо дивитися з очей росіянина, то просто мега-чувак, який єдине щось може зробити. І їм здається, що Путін дивиться за цим всім і думає, от, молодець, Пригожин, що навів мене тут порядок. Угу. Пане Олександре, рішала, да? Так, рішала. Просто цікаво, що, ну, ми розуміємо, що у всіх є динаміка певна популярності, так? І зараз, наприклад, напевно, що динаміка популярності Пригожина, вона безпосередньо пов'язана там з боями найманців за місто Бахмут, зокрема, так? І його протистояння з Міноборони теж, певно, дає певних балів, адже чиновники, зокрема, і військове керівництво, ну, для народу, можливо, вони не такі близькі, як от ми сьогодні казали, як ця людина з народу під назвою Пригожин. Але ми завжди бачимо цю динаміку, ці злети і падіння. Як ви вважаєте, наприклад, якщо ситуація буде залишатися такою самою, як є зараз, тобто будуть точитися бої за Бахмут, утім, там, взяти його, окупувати не вийде у Вагнера, його популярність піде на спад? Ну, по-перше, його популярність, що в динаміці, коли ми вперше провели дослідження в Росії в грудні минулого року, це була перша хвиля, його не знали 40%, не знали, хто це такий. Зараз таких менше 20%. Тобто вдвічі зменшилася його невпізнаваність, відповідно, збільшилася кількість, тобто, хто знає, хто це. Вони можуть не знати своїх депутатів, вони можуть не знати своїх міністрів, але вони знають, хто такий Пригожин. Це по-перше. По-друге, щодо, от ви кажете, чи може його впливати військові фактори на його зменшення його підтримки. Ну, ми бачимо, що вже ми почали нашу дискусію з того, що він каже, нам не дають снаряди, нам ставлять палки в колеса, це вже давній конфлікт, нам не дають воювати. А ми би інакше би виграли. Тому я не думаю, що в цьому буде основне. Головне – продукування інформповодів. Крім того, дивіться, одна з найбільш цитованих, окрім прізвища Пригожина, всі ці місяці була не російська армія, а ПВК «Вагнер». Її постійно згадували. І фактично ПВК «Вагнер» собою підмінила російську армію. Це, звісно, ми можемо з вами дивуватися, як ПВК, тобто приватна військова компанія, не державна, набрана на левову частину з зеків, підміняє собою за популярністю другу армію світу, але оце, ну, на лице. Навіть син Пескова, за своєю легендою, вирішив служити не в Міністерстві оборони, а саме в приватній військовій компанії Вагнера. Дійсно, ну, насправді ця тема потребує детального аналізу, вивчення. Дякуємо вам, пане Олександре, що ви допомогли нам сьогодні трошки розібратися із образом того самого воєнного злочинця Євгена Пригожина. Ми будемо рухатися далі. От почали ми з теми інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Хотілося б поговорити про те, що деякі авторитети, які можуть здаватися в контексті війни на перший погляд тими, хто, до кого можна прислухатися, і навіть з рядів росіян, як то кажуть, що є люди, які засуджують повністю війну, які не підтримують режим Путіна і, мовляв, дружні абсолютно до України, підтримують незалежність нашого народу. Утім, час від часу краще не, як говориться, не очаровуватися, щоб потім не розочаровуватися. Давай далі я. Так, російські окупанти в Україні – це у лапках наші хлопці. А в Україні нібито відбуваються всплески нацизму на адресу всіх без винятку росіян. Так висловився публіцист, емігрант Віктор Шендерович в ефірі проекту, створеного колишньою редакцією забороненого радіо «Ехо Москви». Росіяни, які воюють в Україні, обмануті й нещасні. І хоч вони іноді убивці, це все одно наша країна, заявив він. Натомість негативні оцінки Росії українською стороною Шендерович назвав сплесками нацизму. Він заявив, що російська опозиція є партнерами з Україною лише до припинення війни. А далі, на його думку, шляхи розійдуться. Адже українці хочуть, щоб Росії не було. А російська опозиція вважає, що Росія має існувати. Пане Олександре, от зміна риторики, зокрема, паном Шендеровичем, якого називають часто «хороший русський», оцей образ, він, напевно, є і втіленням
цього образу одним з найяскравіших. Оця яскрава підтримка України на початку вторгнення, і тут ми бачимо вже на другому році повномасштабного вторгнення, вона видозмінюється. Вона не видозмінюється. Насправді є кілька таборів, ну ви кажете, хороших русських, їх можна назвати корисні росіяни. Давайте називаємо більш нейтрально опозиція Путіну. Вона дуже різна. Є опозиція в еміграції. В еміграції, до речі, дуже класний термін, публіцистична опозиція. Є публіцистична опозиція, яка виступає на ефірах, пише якісь статті, але в еміграції є опозиція, ну, наприклад, такий як Пономарьов, який за більш дієві методи, є Фєгін, який пообіцяє всіх повішати на стовбах. Тобто це вона дуже розрізнена і дуже різні підходи. І Шендерович дуже правильно сказав, Україна не може собі дозволити мрії того Ходорковського про і там то Шендеровича про прекрасну Росію майбутнього. Бо ми дуже дорого за це заплатили. Ми проходили Мінськ, ми проходили хорошу Росію 90-х, але все одно вона виродилася в цей квазітоталітарізм. Тому позиція України є, вона зрозуміла. Позиція Шендеровича також є. І він дуже правильно сказав, вона дійсно, ми з ними не союзники, ми попутчики. Ну, ви як соціолог, як вважаєте, зможе взагалі російська опозиція в еміграції якимсь чином об'єднатися, хоча б навіть якщо не на гаслах абсолютної підтримки України, то хоча б на гаслах протидії Путіну, адже саме до цього закликає зараз і той самий Ходорковський, мовляв, що проблема російської опозиції, проблема того, що Путін досі при владі, вона полягає в тому, що не можуть об'єднатися ті, хто проти нього. Проблема в тому, що опозиція ж не лише є опозицією ліберально-демократичної, публіцистичної опозиції, чи навіть невеликими тими, хто виступає за більш дієві. Є ще опозиція консервативно-зет-патріотична. Давайте її також не будемо. Як, наприклад, терорист Гіркін. І Гіркін, яким спочатку він казав, що я проти будь-яких там політичних проєктів, зараз вони вже на всіх ефірах кажуть про суспільно-політичний рух, який вони там називають «Клуб розсерджених патріотів». І я не думаю, що це останній, так би мовити, проєкт в Росії. Фактично це політична партія, тому що вони не можуть себе називати політичною партією. Перше правило політичної партії в Росії – не можна називатися політичною партією. Відповідно, треба всі опозиції брати до уваги. А публіцистична російська опозиція, ну, вона поки лише мріє про прекрасну Росію майбутнього. І вона намагається ще, ви ж не забувайте, вона ж не на нас з вами орієнтується в більшості. Вона орієнтується на ту мовчазну більшість, якій вона хоче сподобатись. Тому що є ядерний електорат, є електорат, їх ненавидить, а є оця мовчазна більшість. І вони на неї намагаються цими красивими гаслами, ні до чого не прив'язуючись, впливати. Як ви вважаєте, от для того ж режиму Путіна зараз більшу небезпеку становлять оця публіцистична опозиція і опозиція в еміграції? Чи, наприклад, ну не знаю, чи можливо той самий там Кадиров, який має в себе під стволом, під своїм крилом просто, ну, озброєних? А це не опозиція, це еліти. Еліти, регіональні еліти – це ще третя велика тема. Тому що Z-патріотична опозиція, вона каже про всю країну. Якраз вона такий, знаєте, мексиканська дуель. Естеблішмент, який зараз панує в Росії, регіональні еліти, які зараз дивляться, чим закінчиться, і Z-патріотична опозиція, яка не хоче розвалу Росії, яка хоче перемоги Росії, однак не тими методами, якими використовує естеблішмент. І дуже цікаві розмови Гіркіна з тими ж представниками татар, які дуже обережно кажуть, а так що ж робити в цій вашій прекрасній Росії майбутнього, Z-Росії, як же бути іншим народом? Він каже, да, я все розумію, але російська має бути, російська культура має бути приматом над всіма іншими. Російська мова має бути єдиною державною мовою і так далі, і так далі. До речі, те, що постійно вони закидали Україні, яка хотіла уніфікувати, щоб вся діловодство була українською і так далі, і так далі. Угу. Тобто ця мексиканська дуель і десь там поряд з-за куту дивиться на них ця публіцистична, ліберально-демократична російська опозиція. Пане Андрію, а можна я вас як психолога теж запитаю про те, що отака зміна риторик і от таке різне сприйняття Росії майбутнього від різних російських опозиціонерів, чи їх назвемо там еміграція, от чому вона так відрізняється? Справа в тому, що одні опозиціонери, так м'яко кажучи, вони одні асимілювалися за кордоном, а інші ні. От пан Шендерович, його Росія вигнала, закрила йому ефір, рот.
Але за кордон їх, ну, його не прийняли, він нікому не цікавий за кордоном. І тому він продовжує спілкуватися із росіянами. Інші якісь опозиційні медіа, типу «Дождя» і «Медузи», вони прекрасно асимілювалися, і вони ще, ну, там не, не знаю, не часто критикують Україну, хоча я не хотів би їх сильно ідеалізувати. От, але ось такі саме люди, як Шендерович, вони спочатку вони були нібито за Україну, але насправді там було дуже багато образи. Бо це ж cancel culture, дуже жорстка штука. І у нього було таке протистояння. Зараз йому вже нема куди діватися, і він знову почав свою старі байки про нацизм. Вони ж тільки щось скажеш, вони зразу вспомнять шествие факела. І всі росіяни зразу падають в обморок, о Боже, шествие факела. Оце от, ну, одне й те саме. Тому що Дорович тут не став, ну, нікому не цікавий просто, от і все. Пане Дмитре, а як ви вважаєте, яким чином відрізняти, ну, насправді, якісь тези російської опозиції, які, ну, ми ж розуміємо, що в майбутньому, взагалі, у світі, який буде після Путіна, все одно західному світу, тому ж, ну, не дарма їх запрошують там на міжнародні конференції представників ліберальної опозиції російської в еміграції, з ними намагаються вибудувати діалог. Ми ж розуміємо, що все одно доведеться з якоюсь частиною цих росіян, певно, що ввести розмову. І от як зрозуміти, як відрізнити ті тези, які звучають від представників противників Путіна нині, як правильно їх сприймати, от в контексті саме пропаганди, в контексті інформаційно-психологічних спеціальних операцій, або просто, ну, от в контексті через призму війни, яку веде проти нас Російська Федерація? Ну, перш тут необхідно подивитись на, ну, вибудувати відношення до росіян як такі. І те, що сказав Шендеров про там сплески нацизму, це стара річ, яку всі давно вже зрозуміли, що там російська інтелігенція закінчується рівно на українському питанні. І тут важливо розібратися взагалі, вибудувати свою позицію по відношенню до ролі України в російській історії. І виходячи з цього, вже вибудовувати наш інтерес і наше спілкування з російськими представниками там опозиційних рухів, які існують там в різних течіях, в різних цих, адже ми насправді та воюємо не з Путіним. Ми воюємо не з режимом Путіна. Ми воюємо з росіянами, з тими, хто йде і хто лишає українцям, лишає українців права на свою державу. І тут важливо, щоб ось ці представники інтелігенції, яка там не сприймає Путіна, але ж вона сприймає таке становище, да, підконтрольне становище українців перед Москвою. Вона сприймає велич Москви, вона сприймає імперські амбіції Росії. Тобто боротися і дослухатися нужно до тих, хто перш за все буде говорити про модацію або ж знищення імперськості Росії. І наслідки тих наслідків цього імперського мислення, які призвели до цього конфлікту. Тобто нас цікавить та опозиція, ті регіональні еліти, які поставлять питання про незалежність національних автономій, які існують в Росії, які будуть ставити питання про створення з цих національних автономій окремих держав, які першими скажуть про те, що право на самовизначення російських національних автономій, воно є базовим і воно може бути реалізовано. І я гадаю, що та ж сама Чечня, якщо вона отримає свою незалежність,
в цьому випадку, то тоді ми можемо говорити про появу якихось там більш-менш гарних руських, да, з якими можна, яким можна довіряти і з якими можна щось вибудовувати в подальшому. Все інше, зрозуміло. Як тільки ось ця позиція, що ми там попутчики, да, тому що ви з Путіним, да, і ми боремось з Путіним, це якби не є якоюсь прийнятною для українців позицією. Зрозуміло. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Громаков, соціолог, експерт з комунікації Міжнародного центру протидії російської агресії, був із нами. Ми далі продовжуємо говорити про те, як світ намагається боротися з російською пропагандою. От у Франції остаточно припинено діяльність російського медіа RT. Рішення про його ліквідацію ухвалив суд. Перед тим кремлівські рупори замовкли в країнах Балтії, Німеччині, Британії. Втім, Росія продовжує мобілізувати всі інструменти для проведення дезінформаційних кампаній. Її мета – систематичне спотворення реальності, переконаний очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. Пане Олександре, ну, зарухалися чи ні? Чи як сприймати те, що у Франції, зокрема, вже нарешті хоч би одного мовника російського пропагандистського вимкнули з ефіру рішенням суду? Ну, не пройшло і року війни. А, ні, прийшов. Прийшов. Тим більше пройшло 9 років війни і закрили в Франції. Насправді не треба нам з вами, в чергове це повторюю, знаєте, ставитися до російської пропаганди зверхньо чи там дивитися на їхні якісь прорахунки окремі, да, які є. Дійсно, вони є, але тим не менш. Вони працюють в чому, а це вони вміють. Тобто автомобілі будувати – ні, жити в мирі з сусідами – ні, там якусь техніку і щось, якісь знання давати світу корисні – ні, але пропаганду – так. Тому це лише, я би сказав, навіть не половина шляху, в тому числі в Європі. Ще було дуже багато вже розслідувань, скільки не лише культурні мовники, не мовники, а лише й культурні, так квазікультурні, да? Ну, школи, релігійні громади, якісь об'єднання, які працюють в інтересах Росії. І це лише навіть не половина шляху, може навіть не третина. Тому це ще дуже багато роботи. Пане Андрію, от знаєте, цікавий факт, ну, давайте не факт, є така гіпотеза, яку розповів один з працівників Федеральної служби охорони безпосередньо Путіна, який втік за кордон, що от ми часто дивуємося, мовляв, для кого ця пропаганда, яка просто в лоба надається, не гібридна, а просто, ну, от та сама, яку ми бачимо на федеральних каналах у прайм-таймі. І от іноді, да, виникає питання, для кого вона, хто там з притомних людей може її дивитися. І оцей от працівник Федеральної служби охорони розповів, що Путін вимагає навіть під час своїх відряджень по Росії за кордонних, щоб у нього там, де він перебуває, не знаємо, там готельний номер, чи бункер, чи палац, де його приймають, що в нього обов'язково було там кілька федеральних каналів на вибір. І він їх реально дивиться, а в інтернеті інформацію не читає. От якщо з точки зору психології, те, що ти сам якби сплачуєш гроші для того, щоб для тебе робили програму, де тебе хвалять і розповідають твої основні там наративи, які подобаються саме тобі. Це ж традиція ще від дорогого Леоніда Ілліча. А ну давайте детальніше. Вона йде вперед. Ну, ще Брежнєв, ну, все відомий факт історичний, що він кожного вечора своєю дружиною дивився програму «Время», де показували його, як він там виступив, які там посівні, які вони молодці. І, звісно, це ж такий, ну, ну, і знову ж таки, з цього інтерв'ю стало відомо, що у Путіна немає ні мобільного телефону, він не користується інтернетом, йому роздруківки роблять якісь там з інформацією. Тут, в принципі, також дуже логічно, тому що якби він був би користувачем інтернету, він би не стягнув би нічого. Ну, просто, коли тобі всі кажуть, що ти, так, у вас поважний канал, ну, що тебе не має бути, то, ну, людина цю інформацію дуже важко її сприйняти. І, звісно, йому необхідна та інформація для того, щоб він... Ця інформація йому каже так. Все, що ти робиш, ти молодець. Якщо якісь є сумніви у народу, то це... Ну, народ просто трохи ненормальний, треба трохи закрутити гайки. От. А це абсолютно нормальна тема для його хворої психіки, для того, щоб підтримати його, що ти, Володя, молодець. Все робиш правильно. Ну, як Володя реагує на це? Володя молодець?
Да, Володя прекрасно реагує, бо знову ж таки, як показала, ну, оця ж інформація від його цього ФСБшника бігущого, що він же ж, ну, один раз тільки захворів від цього всього. Ну, а все інше, він прекрасний. Ми ж всі думали, що він там хворий, двійники. Насправді в нього прекрасний стан здоров'я, на жаль. У нього проблеми тільки з психікою. І план, я так розумію, у нього там, ну, мінімум на 10 років точно є, як бути далі. І я дуже сподіваюся, що ми цей план трошки спортимо. Пане Олександре, розуміємо, про пропаганду далі йдеться, і вона розрахована в першу чергу, звісно ж, на внутрішнього користувача, якщо не говорити про RT, так? Щодо взагалі споживання росіянами оцього продукту, який їм пропонується федеральними телеканалами, він дійсно користується попитом? Ми розуміємо, що в невеликих, там, можливо, населених пунктах, так. Чи відрізняється це споживання від там розміру населеного пункту, чи динаміку можемо від простежити? З покоління. Перше покоління, да. Тому що якщо в середньому брати цифри, коли ми питали, чи дивитесь ви телебачення, там третина казали ні. Взагалі не дивлюсь телебачення. А серед тих двох третин, кому ми далі ставили питання щодо споживання, які вони телевізійні шоу дивляться, а 30% відповіли, що з цих двох третин, що ми взагалі не дивимося телевізійні шоу, ну, тому що не цікаво, там чи там немає на це часу. А решта назвали три основні телешоу, які, в принципі, ми всі знаємо. Це Соловйов, Кисельов, Скибєєва. Ну, там по мелочі якісь там Норкіни, Хоркіни і так далі. От, в принципі. Тому оцей зріз, він, ну, звісно ж, молодь менше, набагато молодь до 30 років набагато менше дивляться, а старше покоління набагато більше з усіх поколінь. Однак ще при цьому важливо, що 90% громадян Росії відповіли, що в тій чи іншій мірі мають доступ до інтернету. Нехай там не кожного дня, нехай вони не користуються, ну, в першу чергу, старше покоління там щодень, однак вони мають доступ і вони мають змогу перевіряти інформацію. З іншого боку, вони це не роблять, як ми бачимо, очевидно. Тим не менш, всі можливості, це не Північна Корея. Давайте проговоримо ще про те, що інформаційно-психологічні спеціальні операції проводять не лише, зокрема, російські спецслужби, а працюємо на цьому фронті, зокрема, і Україна, і ми, і працюємо з росіянами також, і бачимо навіть... І наслідок зараз, да? Ми розкажемо про наслідок, зокрема, цієї роботи. Отже, російські регіони продовжують скасовувати традиційні масові заходи, приурочені до травневих свят. Так, чиновники Білгородської області вирішили не проводити парад на 9 травня. Не буде й салютів, щоб не створювати скупчення людей. Паради скасували також у Курській, Псковській та Орловській області, ледь не сказала губерніях, а також у тимчасово окупованому Криму. Також по всій території Росії не відбудеться хода так званого «безсмертного полку». Одна з наймасштабніших пропагандистських акцій України. У Москві скасували масовані заходи 1 травня, а от 9-го все ж збираються провести парад в умовах посиленої безпеки. Червону площу ще 2 тижні тому огородили металевими бар'єрами. Доступ людей до неї закрито. Очікують, що в заходах візьме участь військова техніка. А от приліт авіації під питанням. Зазначимо, один з українських банків запропонував 20 мільйонів гривень премії за приліт дрона 9 травня на Червону площу в Москві. Друзі, ну от як сприймати оці, да, пропозиції таких шалених грошей за те, що долетить, значить, український дрон з написом «На крилі слава Україні» на Червону площу? Ну, це може, от, це як приклад, знову ж таки, інформаційної операції, яку ми проводимо вже проти противника. Не знаю, наскільки зараз нас дивляться в Російській Федерації, тому, напевно, можемо говорити про це. Оце приклад вдалий, на ваш погляд, пане Олександре? Ну, в будь-якому разі є багато факторів, чому вони взагалі не проводять не лише там в Росії цей безсмертний полк, а взагалі в інших регіонах. Можемо про це окремо. Ну, найперше, тому що як би чого не вийшло. Тому що те, що вони проводять в Москві, пора, це за вищим керівництвом, це його відповідальність. Якщо в якомусь там Брянську чи Білгороді знову скинуть бомби свої літаки випадково, чи щось вибухне, на кому буде відповідальність? На місцевій еліті. Тому, в першу чергу, це як би чого не вийшло. По-друге, це, ну, всім зрозуміло, що військова техніка там, якщо вони вже розконсервують це, що є, вона має бути або на полігоні обкатуватися перед відправкою на фронт, або вже на фронті, або знищена, або в ремонті.
Ну, щодо безсмертного полку, це взагалі окрема тема, тому що, щоб не було як у Чаушеску, що почали з здраві, а закінчили мітингами під його резиденцією, його скинення, його, ну, фактично це був заколот, його скинули і потім дуже швидко розстріляли. Тому що безсмертний полк, який задумувався як оця рафінована перемога у Другій світовій війні, який вони називають Великою Вітчизняною, вона може перетворитися, ну, в портрети не дідов, а там синовей, отців, які, і дідов також, які от тільки що загинули. І тут якось спеціальна військова операція, і там кілька тисяч, про які вони звітують офіційно. Безсмертний полк перетвориться на цілком смертний. На цілком конкретний полк, який от і не один, і не два, а кілька армій, судячи з втрат росіян. Тому цей, до речі, цей центральний міф, центральний міф цієї рафінованої перемоги, і можемо повторити, він дуже входить в дисонанс з тим, що відбувається зараз. Тому я думаю, що це з одного боку для них і іміджево, і найголовніше ідеологічно дуже важка втрата саме в цьому році. Тому що можемо повторити і 9 місяців Бахмут, ну якраз оце два факти, які в одній голові тим не менш уживаються. Пане Андрію, а можемо вас запитати про те, чому скасовуються ці святкування, які зазвичай помпезно так проходили щороку в Росії? Чому скасовуються, як вони на настроях самих росіян позначаться, ці скасування? Як будуть пояснювати ці скасування, так, бо розуміємо, що це важливий був аспект. Там, ну, скрепи, про які, одна зі скреп, про які ми говорили перед цим. Вони говорять правду? Вони кажуть, по соображенням безпеки. Угу. І дійсно може прилетіти. Ну, бо 9 травня – найголовніше свято в Росії. Не Новий рік, не 23 февраля, 8 марта, а саме Побєдобєсія. Бо це їхнє, ну, от діди воювали, це єдине, що у них лишилося. І вони там уже викривали як завгодно. Знову ж таки, Сталін ще починав цю тему, щоб обов'язково при участі Радянського Союзу був підписаний договір. Чим це, ну, по-перше, це все буде запитання. Якщо вони вижнуть техніку на Красну площу, то будуть нарікання. Краще б її відправили на фронт. Не вижнуть, ага, в нас вже навіть техніку немає. Тобто, як би у них там це свято не було, в будь-якому випадку це такий автогол в їхні ворота, що капець. Але на рахунок того, що вони повідміняють, то це, знову ж таки, мінус для цієї влади. Бо насправді вони мали б все одно проводити, все одно гинути, лякатися, боятися. Це єдиний, ну, страх, це єдина річ, на яку вони ще ведуться. І поки вони будуть боятися більше російську владу, тим більше вони ще будуть терпіти. Коли вони будуть боятися власної смерті, то тоді вони будуть вже робити якісь бунти. Зрозуміли. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Козінчук допомагав нам розбиратися, військовий психолог. Дякуємо, що долучилися. Пане Олександре, на фінал хотілося б резюмувати, знову ж таки, в плані соціології. От найголовніші зараз соціологічні процеси, які відбуваються у Російській Федерації, якщо казати, ну, через призму війни. От які б ви окреслили? Ну, дуже коротко. Електронні повістки всі знають, прирівнюють їх до паперових. Останні наші дані. Чи підтримуєте ви введення електронного реєстру, єдиного електронного реєстру? Ну, дайте здогадаюся, звісно, 69... ні. Так. Так? Да, так. А наступне питання. А прирівнювання електронних писем до паперових? Ні. Ні? 58 – ні. Тобто цей стан розірваної свідомості, він є. Тобто соглашательство з тим, що може мене не торкнеться, або торкнеться когось іншого, так, щоб влада не видумала. Але якщо це буде стосуватися не відповідно мене чи моїх близьких, ні. Розвіртуалізація війни, намагання знайти, ну, що чогось ми досягли, треба закінчувати. Конкретні строки вони хочуть бачити все більше, зараз порядка 41% з 31 з грудня збільшилося це до 41, не більше кількох місяців, півроку має завершитися так звана війна, це СВО. Ну і відповідно з основних таких це жодної другої хвилі мобілізації. Чітке неприйняття другої хвилі мобілізації. Першу ми спитали в січні, потім в березні, і зараз це 60% не підтримують цей крок. Тому ми і не бачимо її, до речі.
Дякуємо, дякуємо, пане Олександре. Насправді, було надзвичайно цікаво. Да, насправді, я сподіваюся, що ми ще неодноразово зберемося для того, щоб говорити ці процеси, адже соціологія в країні, яка межує з тобою, ще й веде про тебе агресивну війну, це, звісно, предмет для вивчення, який може допомогти, зокрема, не стільки зрозуміти, скільки... Як би ми до цього не ставилися. Так, так, саме так. Але розуміння цих процесів, того, що відбувається там, в тилу у ворога, це надзвичайно корисно. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами. Дякуємо вам. А ми? Ну, а ми рухаємося далі, говоримо про те, що допоможе нам перемагати безпосередньо на фронті, а також захистити мирних українців, от, зокрема, як закрити небо. Літаки. І на небі, і на землі, але спершу про небо. Літаки F-16 змогли б надійно забезпечити охорону повітряного простору України. На цьому наголосив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат. Водночас додав, нашій державі потрібно значно більше систем протиповітряної оборони. Пропоную послухати. Система протиповітряної оборони, як Україна, потрібно значно більше цих систем. Три установки радіусом до 40 кілометрів, так, Айріса. Розуміємо, що ми від ще радар, командний пункт, так, і три установки, які можуть так напівколом розміщуватись в тому чи іншому регіоні, в залежності, як визначить керівництво військове, так, і захищати повітряний простір, ну, приблизно, так, лінію фронту у 100 кілометрів, ну, приблизно. Тим часом в Україні працюють уже два «Петріоти», утім військове командування не розкриває інформації, чи брали вони участь у відбитті останніх ракетних атак. Дані тримають в таємниці, щоб ворог не дізнався, на якому напрямку який тип озброєння працює. Ну, а допомагати розбиратися у цих процесах, зокрема, із протиповітряною обороною та системою роботи тих самих довгоочікуваних «Петріотів», нам сьогодні допоможе Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння. Пане Олександре, вітаємо. Вітаємо. Дякуємо вас, що долучилися. Навзаєм, вітаю, слухаю уважно. Пане Олександре, допоможіть розібратися от із цією тезою міністра оборони, який сказав, що ми не будемо розкривати інформацію про те, чи збиває вже «Петріоти» повітряні цілі, бо це може допомогти ворогу дізнатися їх місце розташування. Наскільки ж я розумію, «Петріоти», вони рухаються, тобто вони не стаціонарні. Вони, наприклад, вистрілили і поїхали далі. То чому, наприклад, не можна сказати, що так, брали участь, збивали, бо в той час, коли ворог це вже почує, «Петріот» може бути але в іншому місці? Далі. Так. Менше інформації, більш перемоги. Я б так сформулював. Петріот, так, пересувна, але щодо розгортання, це достатньо великий час. Декілька годин треба на розгортання, щоб все привезти. Це ж декілька батарей, декілька пускових установок. В кожній там по 4, на кожній установці по 4 ракети, в батареї там 4 установки. Ну це достатньо потужна така колона. Пересунути, розгорнути, прив'язати по координатах, зробити зв'язок з радіоофіційними станціями. А саме ця система, та всі сучасні системи, вони працюють не тільки від власної станції, це так можливо, але краще, коли не вбудована в систему загальної радіолокаційної оповіщення. І тому це певний час витрачає. Це не обов'язково. Тому система після кожної ракетної атаки ворога, вона зобов'язана пересуватися. Це по-перше. Ну і по-друге, вони можуть використовувати як так звана об'єктова протиповітряна оборона. Тобто захищати конкретний об'єкт. Якщо вона захищає конкретний об'єкт, наприклад, там, міст, або якийсь інфраструктурний об'єкт, енергостанцію, то її, звісно, особливо пересувати не будуть. Тому розповідати про це не треба, але я можу сказати з певністю те, що в нас є все, що в нас є, достатньо розумно використовується. Зокрема, звернути увагу, тут згадую про авіацію. Я згоден, авіація, сучасна авіація значно підсилить можливості протиповітряної, протиракетної оборони. Але треба створювати F-16 якого ж там куміра. Є достатньо надійні сучасні французькі винищувачі «Міраж-2000», є надійні шведські «Грипен». Достатньо сучасні. Є вулкани там британські. Тобто будь-які сучасні літаки. Це все ви четвертого покоління перерахували? Так. Вони достатньо сучасні. І якщо порівнювати з російськими, то вони будуть на покоління краще. І тут головне не стільки літак. Літак – це певні там маневри, це певне обслуговування, а зброя, яка до нього встановлена.
я хочу зауважити, якщо це МіГ-29 і на ньому сучасна натівська зброя, дальнобійні ракети, протиповітряні і ті, що працюють по землі, це вже теж значне підсилення української протиракетної і протиповітряної оборони. Пане Олександре, ви сказали, що патріоти, я до них повернусь, якщо ви дозволите, що вони максимально ефективні і доцільно їх використовувати все ж таки стаціонарно, а не рухати кудись. Оці обстріли ворожі, масовані обстріли України, які почастішали останнім часом, може вони якраз і націлені на виявлення цих самих патріотів? Може таке буде? Ви таке припускаєте? Не тільки патріотів. Шукають. Просто що настільки масованими вони давно були. Ну скільки там днів пройшло? Місяць, вважаєте, минув від останніх масованих обстрілів, і тут підряд їх уже кілька відбулося. А це не з патріотами пов'язано. Це з загрозою для ворога нашого майбутнього наступу. Ось чим пов'язано. Щоб спинити, спробувати спинити наш наступ, він хоче отримати перевагу в повітрі. Тобто авіація здатна нанести там тяжкі втрат наступаючим колонам, тому вони хочуть перехопити перевагу в повітрі, а для цього вони хочуть знищити будь-які, не тільки Петри, а будь-які сучасні протиповітряні комплекси, зокрема С-300 вони теж працюють, вони хочуть їх знищити, вони їх шукають, вони їх там виявляють за допомогою цих шахедів, безпілотників і намагаються вразити ракетами. До речі, у ворога в пабликах ворожих там пишуть, що якраз атака на Павлоград була пов'язана з пошуком саме систем протиповітряної оборони. Якщо говорити про шахеди, от останнім часом бачимо, що комбінує ворог і ракети, як крилаті, і шахеди. Ми багато говорили про дефіцит певної ракетних систем, ну, взагалі ракети, говорили про те, що ворог накопичує їх перед українським контрнаступом, от зараз починає використовувати для того, щоб виявляти українські протиповітряні сили протиповітряної оборони, зокрема системи. А от щодо шахедів, як надовго, взагалі, от за вашу інформацію, за тією, що ми бачимо, що розвідки кажуть, розвідки там і британська, і американський інститут вивчення війни, про те, наскільки налагоджені поставки цих безпілотників з нині, з Ірану, як надовго вистачить, бо от бачимо, що Путін зараз заохотив своїх підлеглих там з окупаційних сил налагодити виробництво власних безпілотників. Тобто ми можемо, якщо вони дійсно зможуть це зробити, ми будемо вимушені жити під постійним, ну, постійним вогнем цих безпілотників, і вони будуть вже незалежні від Ірану. Ну, не зовсім так. Залежні будуть завжди. Я схиляюсь до думки, що вже зараз Росія складає докупи те, що її надсилають з Ірану. Там є варіанти через Каспійське море, там є варіанти через пострадянські країни, зокрема, багато згадують Арменію, яка стала певним транзитним хабом з Ірану до Росії. І зараз Іран – це така східна хитрість, як то він каже, ми не постачаємо ніяких безпілотників Росії. Так, дійсно, не постачає, але постачають такі комплекти для збірки. Там за декілька годин можна, там це не складна конструкція, зібрати їх докупу, а все необхідне, що входить в всю конструкцію шахеда, надсилається, виготовляється безпосередньо в Ірану. Але збирати докупи в Росії можуть, збирати було вони певну кількість там в сотнях штук, і я не можу сказати, що загроза підвищиться. Буде приблизно така загроза, яка зараз в нас є. І проти шахедів ми достатньо захищені. Побільше систем на зразок Skynex, і загалом про шахеди можна забути. Але Росія сама не зможе без Ірану виробляти. Іран вже створив такі контрабандні ланцюги постачання комплектуючих, там двигун в цих шахедах, це європейський двигун. От вони такі зробили лазейки, а Росія їх не має і, мабуть, що такі не здатна створити. Тому залежність від Ірану буде, і наші союзники зараз працюють тим, щоб якось локалізувати, зменшити ту загрозу і цю допомогу, яка йде від Ірану. Пане Олександре, а можна я вас розпитаю про одну з останніх бавовн, яка відбулася в Криму? Оцей красиво виглядало, коли горіло на нафтобазі під Севастополем, насправді. Розкажіть, будь ласка, про що говорить отакий неочікуваний для росіян, але такий чеканий для нас вибух в російському, поки що російському, але насправді українському Криму?
І що саме за вашими, ну, от, за вашими враженнями, який саме там тип безпілотників, якщо вірити офіційній там владі окупаційній, якщо це дійсно безпілотник, що да? Це справді безпілотник, да, то який не це ракета? Тип може бути там, да, чи це він українського може бути виробництва, чи ні? Оцініть, будь ласка, там дистанцію, яку він мав пролетіти. Ну, по-перше, швидше за все безпілотники. Від ракет був дещо інший, і вибух був дещо інший, і резонанс в засобах масової інформації був би дещо інший. Вони ж там колись, там Аксьонов, цей навіжений очільник Криму, він розповідав про начебто вони там перехопили, збили українську ракету тактичну, оперативно-тактичну. Крим-2, ну, Крим може використовувати, але вони жодним чином, от російська техніка військова не може збити таку балістичну ракету, як Крим. Так само, до речі, як і Хармс. Там були безпілотники, але, що цікаво, тобто атака була продумана, це не зненацька, все було вибудовано, і безпілотники різних типів з різних напрямків. І те, що там демонструвалися уламки, чи сам не долетів, чи його збили, ну це такий перероблений, модернізований під військовий завдання. Це побутовий безпілотник, який можна дійсно отримати на Аліекспрес, тобто придбати в звичайній торгівлі, і потім наші розумні люди, вони переробляють, чіпляють на нього вибухівку, і він працює так, як треба для, ну, потреб військових сил України. Тобто це були безпілотники самолітного літакового типу, які з крилами, і вони прилетіли десь 200 кілометрів. Це гарна відстань. Я хотів би повернутися ще до теми Петріотів. От багато дуже людей зраділи, що нарешті хоча б дві системи потрапили в Україну. Утім, нашим глядачам важливо розуміти, що це не панацеї, хоча дійсно раніше ми взагалі не мали методів збиття там балістичних ракет, так? Ну, це було надважко. То тепер нарешті там такий шанс з'явився. Утім, яку кількість взагалі простору, яку площу може, наприклад, закрити для початку? Хоча б два Петріоти, якщо їх поставити десь там, ну, приблизно в одному місці. Наприклад, не знаю, можна закрити небо над Києвом двома Петріотами? Стосовно літаків можна Київ перекрити двома Петріотами, бо вони там радіолокаційні станції працюють за 150 кілометрів, а літаки, тобто велику повітряну цю, перехоплюють в радіусі приблизно 80 кілометрів. От цього якраз достатньо для Києва, щоб крилату ракету будемо перехоплювати вже з дистанції 50-60 кілометрів, не більше, бо вона за розміром менша. А що стосується балістичних ракет, то тут радіус дії в нас скорочується, радіус перехоплення Петріота скорочується до 40-20 кілометрів від балістичної ракети. І тут ще треба мати на увазі, що щодо літаків 0,9%, ну, тобто 90% перехоплень, надійність до їх розроблення. Що стосовно ракет, там вже 80%, і ще треба мати, щоб на озброєнні мати протиракетну ракету, яка стартує з системи Петріот, вона зветься Ерінг, а інші ракети не можуть перехоплювати балістичні цілі. Окрім того, треба, щоб супутник ще був пов'язаний з Петріотом, і він засікав старт, враховував координати балістичної, не літака, балістичної ракети, давав команду на Петріот, і той ракетою він збивав. Тобто це не так, що... Зрозуміло. Легкої відповіді і чіткої цифри, на жаль, ми не отримаємо. Тоді, пан Олександр, Немає, якщо б знав, не сказав. Дякую. Це треба було просто проговорити для наших глядачів. А я хочу ще почути наостанок, на сам кінець, коротенько. Ну, звичайно, 10 секунд грав цифри, але скільки б ще Петріотів би по-хорошому треба було б Україні для безпеки? Тільки дуже коротко, будь ласка. Коротко. 20, але стільки нас, на жаль, нема. Краще виробляти свої Петріоти. Ага. Про це будемо говорити наступного разу. Дякуємо, Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, був сьогодні з нами. Говорили, друзі, і про західну зброю, і про соціальні видатки, і про наших дітей, і, зокрема, про пропаганду, якої треба протидіяти у такий важкий час. Дякуємо, що за весь цей час були із нами. А з вами були Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Дякуємо, що ви з нами, а ми з вами.